Із 1 квітня розпочався весняний призов і триватиме він до 30 червня. За планом, на військову службу з Ужгорода та Ужгородського району призовуть 84 чоловіків. Підлягають призову юнаки віком від 18 до 27 років, котрі не мають права на відстрочку чи звільнення від проходження служби, та визнані комісією придатними за станом здоров'я. Направлятимуть строковиків на службу до Збройних сил України, Нацгвардії, Держприкордонслужби та до Державної спеціальної служби транспорту. Чотири команди молодого поповнення вже направлені до Збройних сил України. На цьому тижні ми комплектуємо підрозділи Збройних сил України. На слідуючому тижні ми комплектуємо підрозділи Державної прикордонної служби України і підрозділи Збройних сил України. Юнаки, які приходять в військовий комісаріат і бажають конкретно проходити строкову військову службу, ми надамо їм можливість вибрати любу команду із тих команд, в яких би вони хотіли служити. Особи, які без поважних причин не з'являються на призовні пункти до військкомату, це, якщо немає поважних причин, це наступає кримінальна відповідальність. Тому ми повинні з усією відповідальністю віднестися до закону нашої країни. Це взагалі патріотичний обов'язок, я вважаю, кожного громадянина віддати свій військовий борг. Уже другий рік поспіль призов відбувається в умовах пандемії. Відтак усі строковики по прибуттю у місця проходження військової служби проходять 14-денний карантин. Загроз занесення інфекції я не бачу. Абсолютно чітко організоване обстеження всіх призовників на нашому рівні, скажімо так. Вони проходять не тільки огляд лікарів, рентген, обстеження ЕКГ, лабораторію, вони проходять в тому числі і тестування на виявлення коронавірусу. Тому обстеження тут на виявлення коронавірусу, 14-денний карантин по прибуттю, в принципі, в комплексі, як на мене, забезпечують захист.